Вітаю усіх. Інформація про головні події 18 травня вже готова до вашої уваги. Мене звуть Олександра Балух. За мить мої колеги розкажуть про наступне. Районна сесія, розглянуті питання. Міська сесія, ухвалені рішення. Назад у 90-ті, вибух у місті. Навчальний семінар, система ProZorro. Боротьба із контрабандою, запобігання правопорушень. Міжнародна конференція, міста побратими. Без паспорта, без коштів, звернення жінки. Красиве свято, День вишиванки. В Україні запустили сайт «Карти Європи» із інформацією про вимоги окремих країн до мінімальної суми коштів, які потрібно мати з собою під час перетину кордону, а також документів для підтвердження забезпеченості. Вимоги, вказані на карті, діють для усіх, зокрема для тих, хто подорожує до ЄС зараз із візою. Ціни ж коливаються від 3 євро до 269. Найбільшу суму потрібно мати для подорожей в Італію – 269 євро на день. Швейцарія, Ліхтенштейн – 91 євро, Естонія – 86 євро, Португалія – 75, Словенія – 70 євро на день. Найдешевше вам обійдеться поїздка у Латвію – 14 євро на день та в Угорщину. Там знадобиться всього 3 євро. На міжнародному пункті пропуску ТЕСА, що межує з Угорщиною, черг, до яких уже звикли подорожувальники, не спостерігається. По декілька автомобілів в кожній відкритій смузі, які ретельно перевіряє прикордонна та митна служба. Все відбувається згідно з чинним законодавством та міжнародними нормами, які наразі дають можливість перетнути кордон тільки тим, в кого на руках закордонний паспорт, а в ньому вклеєна відповідна віза. Пропускна спроможність пункту пропуску, наприклад, приблизно 1000 транспортних засобів. Більшість випадків угорська сторона не може приймати таку кількість громадян, як ми оформляємо. В них оформлення проходить намного, займає більше часу. Однак менш ніж за місяць тут можуть з'явитися десятки автомобілів. Адже безвізовий режим відкриває для українців можливість поїздки тільки з біометричним паспортом. Для закарпатських пунктів пропуску це виклик. Адже потрібно впоратись із охочими перетнути кордон якнайшвидше. Для цього в Чопському прикордонному загоні вже розпочалась підготовча робота. Ми готувалися до літнього туристичного сезону. Він, бачите, співпадає з отриманням Україною безвізового режиму поїздок з Європейським Союзом. Ми очікуємо значне накопичення подорожуючих, збільшення транспортного потоку. Ми готували як і робочі місця, як і персонал. Зараз проводиться активна робота щодо укомплектування нашого підрозділу додатковим персоналом. Також, значить, всі робочі місця переобладнано для того, щоб здійснювати прикордонний контроль, а саме біометричні документи, щитувати ці всі необхідні інформацію. Пришвидшити оформлення громадян, які бажають виїхати за кордон, може і ось цей спеціальний мобільний комплекс автоматизації прикордонного контролю. Він може бути розгорнутий в будь-якому пункті пропуску. Технічно комплекс забезпечений всім необхідним для перевірки документів, а також інтернет-зв'язком. За добу такий мобільний пункт може оформити до 1000 осіб. Позаду робочі місця інспекторів прикордонної служби, які безпосередньо здійснюють прикордонний контроль. Людина подає паспортний документ інспектору, він його перевіряє, також за допомогою приладів зчитує біометричні дані і здійснюється перевірка по всім базам даних, доручення правоохоронних органів по базам Інтерпола. На жаль, таких мобільних пунктів на Закарпатті тільки два. По одному – в Чопському та Мукачівському прикордонних загонах. Однак при потребі вони будуть задіяні для зменшення черг на кордоні. Чи допоможе це подорожувальникам швидше перетнути кордон, дізнаємось вже з 11 червня. Верховна Рада скасувала так званий закон Савченко, який передбачає зарахування одного дня попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі. За відповідні зміни проголосували 227 народних депутатів. Відтепер зміни передбачають, що попереднє ув'язнення зараховується судом у строк покарання у разі засудження до позбавлення волі день за день. Суду дозволяється при призначенні покарань враховувати попереднє ув'язнення і пом'якшувати покарання або повністю звільняти засудженого від його відбування.
«Київстар», «Лайфсел» і «Водафон» почали блокувати санкційні сайти Російської Федерації. Від сьогодні, відповідно до указу президента, телекомоператори повинні припинити надання послуг із доступу до ряду веб-ресурсів, зокрема, соціальних мереж ВКонтакті, Однокласники, усіх сервісів Яндекс та Mail.ru. Як відомо, «Київстар», «Водафон» та «Лайфсел» разом займають понад 97% ринку мобільного зв'язку в Україні. Нагадую, 15 травня 2017 року президент Петро Порошенко підписав указ, яким ввів в дію рішення РНБО про оновлення списку санкцій проти низки російських компаній, соцмережі ВКонтакті, Однокласники, сервісів Яндекс тощо. 18 травня відбулася 6-та сесія Мукачівської районної ради 7-го скликання. Депутати розглянули 13 питань порядку денного. Йшлося і про перерозподіл додаткових коштів, які надійшли до бюджету району за останні 4 місяці. За які рішення проголосували депутати, розповість Анна Товт. Додаткові надходження до бюджету району перерозподілили між сільськими та селищними радами району. Це кошти від виконання плану. За 4 місяці у нас набралася певна сума, яку ми взяли і розподілили сьогодні на наші сесії. 2 мільйони 50 тисяч. І ці кошти одні пішли на утримання доріг, одні на це підтримку управління освіти, там не вистачало грошей. Також пішли на різні програми, невеличкі суми, там 30, 40, 50. Є 230 тисяч направлено, не 230, вже буде 280 тисяч на сільські ради, які не можуть просто, не мають на зарплату. Що стосується ремонту доріг в районі, то 122 тисячі гривень депутати виділили на ремонт автошляху у селі Нове Давидково. Також по 50 тисяч на поточний ремонт дорожнього полотна у селах Пістрялово та Нижній Коропець. Розподілили буквально десь там 1 200 000 для того, щоб забезпечити більш-менш нормальну, можна сказати, дорогу у різні населені пункти району. 335 кілометрів доріг у нас районного значення і 650 місцевого. Треба робити капітальний ремонт доріг. Він не робився десятиріччями на Закарпатті. На жаль, для того, щоб тільки районного значення дороги відремонтувати, нам треба капітально відремонтувати, а це мається на увазі, щоб побудувати нові нормальні дороги. То нам треба десь 700 мільйонів гривень. Сума захмарна. Однозначно у бюджеті таких коштів немає. Тому у районі шукають надходження та залучають інвесторів. Цього року Мукачівський район також отримає додаткові кошти на капітальний ремонт доріг від дорожнього експерименту. Ми вже отримали, я домовлявся з губернатором, ми вже отримуємо гроші на дві ділянки. Це Баркасово-Горунда і Кольчина-Позняківця. Вже є перевиконання фактично митних зборів, десь за 2 місяці приблизно 30 мільйонів гривень. І от на нас, на Мукачівський район, на дві ділянки вже виділили гроші. Ще одне питання порядку денного – визнання безхозним майна колишнього санаторію «Перлина Карпат», який знаходиться на території Мукачівського району. Як відомо, санаторний комплекс давно вже не працює, а міг би приносити неабияку користь району та стати туристичною родзинкою Мукачівщини. Щоб подальшому відродити санаторій і інвестувати в нього кошти, і було ухвалене таке рішення. Санаторій не працює, розвалюється. Було рішення Чернодіївської селищної ради, було у них вже все, що то їхня власність, потім прокуратура десь відсудила, що неправильно щось там було зроблено. І тому вийшло, що цей об'єкт, хоча б його продати, розумієте, щоб був інвестор, чи хто хоче, і таким чином ми можемо якісь кошти затягнути в район. Зараз ми його визначаємо безхозом. Для чого? Для того, щоб через рік будь-який інвестор міг же прийняти участь в аукціоні, взяти його в аукціоні, прописати або в тендері прописати певні умови для розвитку. Також на черговій сесії внесли зміни в програму «Турбота» та програму розвитку інвалідного спорту на 2017 рік. Виділили кошти і на розвиток культури та мистецтва. Також працюють над вдосконаленням фестивалю «Бобовищанське груно», в рамках якого хочуть показати, чим славиться район, розповісти про культуру, традиції та звичаї Мукачівщини. Певна сума піде на наш фестиваль «Бобовищанське груно». Він вже в цьому році набув обласного значення. І більш того, навіть іноземні делегації приїдуть в цьому році. В минулому році були тільки угорці, в цьому році вже, напевно, будуть не тільки угорці, а ще й чехи або словаки. Більше про результати засідання чергової сесії Мукачівської районної ради у програмі «7 днів».
Сьогодні депутати засідали і в Ужгороді, однак уже міські. Йшлося про взяття на баланс гуртожитків, виділення землі атівцям. Розглянули і ряд інших важливих питань та закрили сесію. Уже готуються і до наступної. Мої ужгородські колеги продовжать. Закінчив ПТУ, після того працював рік на будові, 2 роки служби в лавах радянської армії ще тоді. Після того 5 років на стаціонарі Львівського державного університету на юридичний факультет, після закінчення якого був направлений по розподілу на Закарпаття. В Ужгородського міського голови з'явився новий заступник. Ним став Фартушок Ігор Іванович. Таке рішення ухвалили депутати міста на черговому засіданні сесії міської ради. Богдан Андрієв, у свою чергу, каже, наразі не знає, у якому напрямку працюватиме новопризначений. Однак, запевняє пан Ігор, фаховий юрист. Я зараз проведу перерозподіл посадових обов'язків і будемо підготовлено розпорядження, і там відповідно будуть прописані функції, хто за що відповідає. Та це не єдине кадрове рішення, затверджене сесією. Проголосували і за заочне прохання свого колеги Віктора Любара вивести його зі складу депутатського корпусу. За депутата просили його дружина та однопартієць Михайло Чурило. Мені шкода, але наш колега, депутат Любар, не знаю, по яким причинам, сімейним, чи то не в змозі, чи не бажає далі займатися депутатською роботою. Я хочу, щоб ви підтримали мого чоловіка виконання депутатського мандату по сімейним причинам. Депутати прислухались, тож проголосували за позбавлення мандату. Однак меру здалося підозрілим, що депутат не прийшов особисто, тому вже розповів про свій намір ветувати це рішення. Повинен би прийти зі звітом до своїх виборців і прийти в сесійну залу, особисто сказати про причини своєї дострокового припинення депутатських повноважень. Тому я цей проект заветую. Звернулися депутати до уряду з проханням скасувати абонентську плату за газопостачання. Окрім того, проголосували за включення до програми приватизації тільки 2 об'єктів – будівлі на вулиці Перемоги та на Руській. Виділили землі учасникам АТО, однак до прохання включити у порядок денний питання приватизації гуртожитку на проспекті Свободи відмовились. Вас це зачала, та я інвалід рук побаю ходити до вас. Ведіть себе толерантно. Ну як толерантно? Що вас з дому, то як буде? Відкриваю все. Тільки в мене якийсь маршрут, вже 1,5 роки. Рішення, ніяк рішення не можна. Сьогоднішнім засіданням депутати закрили 12-ту сесію Ужгородської міської ради 7-го скликання. Однак незабаром зберуться на черговій, де, зокрема, голосуватимуть про дострокове припинення повноважень міського голови, секретаря, голови виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Відповідний проект, поданий громадою, було зареєстровано минулого тижня і оприлюднено на сайті міської ради. Звичайно, я його прийняв і ми його розмістили на сайті Ужгородської міської ради. Там є не тільки про моє припинення, там є і про дострокове припинення повноважень керуючого справами та про кількісний та якісний зміну формату персонального складу виконавчого комітету. Також там є проєкт про зміни у членах депутатських комісій. І також там є проєкт про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради. Але до тих всіх проєктів немає аргументації, з якої причини. Будь-який проєкт, який вноситься, він має бути причина, чи повинна бути причина, і повинні бути наслідки, які тягнуть за собою цього зміни. Того, на жаль, немає в цих проєктах, тому я свої зауваження до цих проєктів висловив. Ну, а чи проголосують за відповідне рішення, стане зрозуміло вже в червні. Тож, деталі згодом. Триває протистояння мукачевських підприємців та муніципалів. Цього разу каменем спотикання стала рекламна вивіска. У чому ж річ, розкажуть мої колеги. Вивіска на магазині на вулиці Єсеніна, 5, стала причиною конфлікту між місцевим підприємцем та муніципальною поліцією. Ви розмістили рекламу. Я запитав, ви є фахівці у цьому, що де, чи є у вас якась людина, експерт, що це є реклама? Вони кажуть, їм то не треба. І кажуть, так, або будете давати 1000 гривень нам платити, або ми будемо складати постанови хоч кожного дня. Пан Іван каже, муніципали вийшли з магазину і у присутності 2 свідків почали складати адміністративний протокол. А на кого ви складаєте? Звідки у вас мої персональні дані? Люди добрі. Вони кажуть, у нас є ваші персональні дані і ми можемо хоч 100 таких протоколів. Я кажу, добре. І потім один, як побачив, що я то помітив,
підійшов один інспектор ззаді мене і толкнув мене на іншого, щоб спровокувати драку, що я нападаю на інспекторів. Цей інцидент мав передісторію. Виявляється, ці самі муніципальні поліціянти приходили до підприємця 3 тижні тому і звинуватили його у порушенні закону. Який саме? Вони кажуть, що я розмістив рекламу на своєму власному магазині і за то є передбачено адміністративне стягнення. Я них попросив пояснення дати мені, що я навіщую. Постанова Кабінету міністрів 2067, що мені розрішає повністю, як власнику магазина, який пройшов весь етап узгодження документів, вивісити без будь-якої погодження з міською владою вивіску і розмістити на вікнах свого магазина частину з вікон. Я розмістив інформаційну вивіску, де знаходиться вид моєї діяльності. Звернувся підприємець за допомогою до депутата міської ради із письмовою заявою, аби допоміг розібратися, що має більшу силу – постанова Кабінету міністрів чи рішення Мукачівської міської ради. Постанова Кабміну, в якій чітко вказано, що не можна вимагати від підприємців зайві документи для встановлення вивісу. Я переправив, написав депутатське звернення на міську раду в юридичний відділ з поясненням. На їх думку, вони вважають, що вони діють законно. Відреагувала на виклик патрульна поліція. На місце події прибув черговий наряд. Власник магазина дійсно повідомив, що працівники муніципальної поліції міста Мукачева вимагали від нього, хабар в розмірі 1000 гривень. В свою чергу на лінію 102 також правильно надійшло повідомлення від працівників муніципальної поліції, які повідомили, що даний громадянин, який є власником салону меблів, намагався вчинити з ними бійку, конфліктував, не давав оформити стосовно нього адмінпротокол за порушення вивіски рекламних носіїв на фасаді і вікнах будинку, що порушує правила благоустрою міста Мукачева. Свідок конфлікту коментувати на камеру відмовився. Утім, як і представники муніципальної поліції, які опинилися у епіцентрі скандалу. Всі коментарі до нашого керівництва. Оскільки обидві сторони конфлікту виявили бажання подати заяви до міського відділу поліції, на місце події прибула слідчо-оперативна група. Згідно вказівки оперативного чергового, відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудового розслідування. Обставини інциденту з'ясовуються. 17 травня у Великій залі Мукачівської міської ради відбувся навчальний семінар із питань роботи в електронній системі публічних закупівель «Прозоро», мета якої – прозоре і ефективне витрачання коштів платників податків, а також запобігання корупції. Більше цю тему вивчив Євгеній Пасічник. Він і продовжить. Під час зібрання представники державних органів, підприємств, постачальники товарів та всі присутні мали можливість отримати відповіді на актуальні питання. Уже можна сказати, що є аспекти, там, наприклад, використання нецінових факторів в закупівлях, використання або використання конкурентних процедур навіть на допорогових закупівлях замість неконкурентних, як звіт про укладений договір. Це є питання нагальні, актуальні для всіх. Наголосили й на низькому рівні показників нашого краю у здійсненні публічних закупівель. Учасникам обговорення також підготували презентацію, де детально описано чіткий алгоритм дій, необхідних для ефективного використання системи електронних державних закупівель. Ми виконуємо роботи як в бюджетній сфері, так і не в бюджетній. І було інтересно те, що далі все частіше відбуваються роботи, які вже по тендерам. Приходиться включатися в роботу, треба приймати участь в цих тендерах. Ми задали питання, ми формуємо. По результатам цієї зустрічі в нас формувалися вже якісь питання. Є телефони, будемо писати. Організатори семінару наголосили, що подібні заходи будуть проводити регулярно. Адже однією з умов відстеження прозорого використання коштів платників податків є система публічних торгів та закупівель за допомогою електронних майданчиків. В Ужгороді 20 травня через ремонт зливової каналізаційної мережі перекриють рух на вулиці Тімірязєва. Обмеження діятимуть із 10 ранку до 15:00. Об'їзд по вулиці Бродлаковича, Фугарашія, Маркуша, Стрільничній.
Назад у 90-ті. Чи не щодня українські інтернет-портали повідомляють про вибухи гранат у різних районах області. Тільки на Закарпатті протягом місяця 4 рази кидали вибухівку. Тричі в Мукачеві, а вчора РГД-5 вибухнула на Рахівщині. Є поранені. В останньому випадку нападник, раніше судимий, демобілізований учасник АТО. Про деталі інциденту та про постраждалих розкаже Алла Легеза. У середу вночі у селі Косівська Поляна Рахівського району вибухнула граната. Її кинув 45-річний житель села, демобілізований учасник АТО. Збройний інцидент розпочався у кав'ярні «Каскада», де сиділо троє місцевих. Невдовзі між ними сталася суперечка, після чого правопорушник вийшов із кафе і повернувся вже туди не з пустими руками. Через вікно своїм побратимам він передав сюрприз, кинувши гранату РГД-5. На місці події про вчорашні криваві розбірки нагадують розбите вікно, холодильники, кондиціонер. Дивом вцілів тільки телевізор. Сліди від вибуху видно на стінах і на стелі, а на підлозі – величезна вирва. Найстрашніше ми побачити не встигли, каже орендар кав'ярні. До приїзду знімальної групи встигли все прибрати. На фото, що опублікував відділ комунікації Нацполіції області, видно, який тут був армагеддон. На землі не тільки розкидані стільці, а й калюжі крові постраждалого. Важкі поранення отримав один із відвідувачів закладу. І змінно вибухову пораненнями обох ніг і рук. Вночі його доставили в районну лікарню. Пораненому зробили операцію. Надана вся необхідна медична допомога згідно протоколу рентгеном травматологом. Госпіталізований у травматологічне відділення в задовільному стані. На ранок і на сьогоднішній, на теперішній час його стан задовільний, самопочуття добре. Обставини і причини такої травми виясняють працівники поліції. Зустрітися із журналістами та розповісти про деталі інциденту постраждалий не захотів. Телефоном ми звернулися також до начальника Рахівського відділу поліції, але від коментарів він також відмовився. Інформацію про порушника правоохоронці вже опублікували в інтернет-мережі. Злочинці, що кинув гранату, правоохоронці затримали по гарячих слідах. Ним виявився 45-річний житель села Косівська Поляна Рахівського району. Учасник бойових дій. У 2015 році його мобілізували у Збройні сили України. На Сході він пробув протягом 9 місяців. Правоохоронці розпочали проти демобілізованого учасника АТО кримінальне провадження за замах на вбивство. Тепер затриманому доведеться відсидіти у в'язниці. Все ж, для нього це вже не перший термін. Як виявилося, у затриманого це не перший збройний інцидент. У 1990 році із табельної зброї він розстріляв караул. Загинуло кілька людей і, як наслідок, він просидів за це у в'язниці протягом 10 років. Наразі він під пильним наглядом поліції. Варто додати, останнім часом на Закарпатті багато інцидентів із застосуванням боєприпасів, що нелегально привозять із Донбасу. Тож контроль за зброєю мав би бути тотальним. Жахлива ДТП на Львівщині. Загинуло подружжя із Закарпаття та водій із Франківщини. Аварія трапилася сьогодні, 18 травня, о 4:20 ранку на автодорозі Київ-Чоп у селі Гірне Стрийського району Львівської області. За попередніми даними, водій мікроавтобуса «Мерседес Спринтер» виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з вантажівкою «МАН». Про це повідомляє відділ комунікації поліції Львівської області. Унаслідок ДТП загинуло троє осіб. 31-річний водій та його 30-річна дружина, жителі Закарпаття, котрі перебували у «Мерседесі», та 31-річний водій вантажівки, жителі Івано-Франківської області. Наразі правоохоронці встановлюють обставини дорожньо-транспортної пригоди, призначили ряд експертиз, відкрили кримінальне провадження за статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Шістьох нетверезих водіїв затримали упродовж доби на Закарпатті. Випадки кермування автотранспортом у стані алкогольного сп'яніння зафіксували у Мукачевському, Берегівському, Тячівському та Хуському районах. На усіх порушників склали адміністративні протоколи, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. Керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння – найпоширеніша причина автопригод, що часто закінчується фатальними наслідками. Тому величезне прохання до водіїв – не сідати за кермо у нетверезому стані. Із приходом теплої весни на Закарпатті усе частіше затримують правопорушників за спробу нелегальної переправи товарів через кордон, зокрема, річкою Тиса. Йдеться про тютюнові вироби, які контрабандисти намагаються доправити на територію Угорщини та Румунії. Як же борються із такими діями прикордонники, дивіться у наступному сюжеті мого колеги.
Річка Тиса – головна водна артерія Закарпаття, однак для багатьох мешканців прикордонної смуги вона також слугує зручним плацдармом для нелегальної переправи контрабанди за кордон. Майже 190 кілометрів ділянки кордону в Закарпатській області проходить по річці Тиса. Шукаючи мілководдя або ж вузьке русло, контрабандисти таким чином намагаються нелегально переправити здебільшого тютюнові вироби на інший берег. Менш активна тенденція у нас щодо переправлення тютюнових виробів через річку, тому що вода висока і важко контрольована, більше це притаманне Мукачівському загону. Але бувають такі поодинокі випадки, коли намагаються знайти спокійніше, мілкіше місця, щоб переправити, були такі випадки. А також протягом останнього часу, останніх років трапляються такі випадки, що і поодинокі люди намагаються приплисти навіть таку важку ділянку річки. Як оперативно виявляє порушників прикордонний наряд, ми мали нагоду побачити на власні очі. І хоч події були заздалегідь сплановані, специфіка затримання така ж, як і в реальних умовах. За допомогою катерів прикордонники разом із своїми колегами суміжної країни щоденно патрулюють водну ділянку кордону. Останнім часом у зв'язку із сприятливими погодніми умовами випадки затримання таких водолазів почастішали. Початку року було зафіксовано і припинено 47 випадків переміщення тютюнових виробів через кордон. Зокрема, особами, які для переміщення тютюну використовували гідрокостюми, було затримано 42 особи. Патрулювання кордону по Тисі проводиться також у співпраці із новоутвореним Закарпатським рибоохоронним патрулем. Адже завдання Державної прикордонної служби не тільки у виявленні незаконного перетину кордону особами та товарами, але також і охорона навколишнього середовища прикордонної смуги. Саме тому завдяки співпраці вдається збільшити як технічні, так і кадрові можливості присікання протиправних діянь у прикордонній смузі. Співпрацюємо з Державною прикордонною службою на ділянках водойм, які граничать з територіями сусідніх з Закарпаттям держав. Виявляємо під час наради в цьому році, яка відбулася в березні місяці, піднімалося питання, що люди, які незаконно перетинають державний кордон, в багатьох випадках прикриваються тим, що вони здійснюють якесь любительське чи якесь рибальство на території прикордонних районів. Це зазвичай це мешканці приграничних територій, які здійснюють вилов риби, і під прикриттям цього вони зроблять чи спроби незаконного перетину кордону, чи спроби незаконного переміщення якихось товарів через кордон. Щоправда, відповідальність для контрабандистів передбачена адміністративна. Тобто в результаті порушник сплачує тільки штраф, розмір якого оголошує суд. Однак, аби зробити неможливими і надалі протиправні діяння таких громадян, прикордонники також конфіскують спеціальні гідрокостюми, які допомагають контрабандистам переправляти через річку цигарки навіть у зимову пору. У румуна, який намагався провести сигарету через Дяково, вилучили Мазда за 300 тисяч. Під час здійснення спільного прикордонно-митного огляду транспортного засобу інспектор прикордонної служби виявив майже 200 пачок сигарет «Ротманс». Аби приховати від правоохоронців тютюнові вироби, 41-річний румун запакував ними конструктивні порожнини, розташовані над колесами у задніх крилах автомобіля. На правопорушника встановленим порядком склали протокол, а сам іноземець позбувся не тільки контрабандного тютюну, а й свого авто. У рамках відзначення 927-ї річниці міста Хуст відбулася міжнародна конференція з представниками міст-побратимів Хуста. Під час зустрічі місцеві презентували закарпатське місто, його історію та сучасне життя. Говорили і про співпрацю країн та дружбу народів, а також йшлося про подальші перспективи спільного розвитку. Тему продовжить Вікторія Василенець. У рамках відзначення 927-ї річниці міста в Хуст завітали офіційні делегації з міст-побратимів, за участі яких провели міжнародну конференцію. Під'їхало ряд наших керівників з міст-побратимів. Це Угорщина, місто Нюрбатор, це Румунія, Сегета, це Сніна. В Хусті завдяки товариській співпраці вдалося реалізувати чимало грантових проєктів, що були спрямовані на розвиток міста. Ми мали дуже хорошу співпрацю, і ми її продовжуємо зараз мати з поляками, де ми отримали около більше півмільйона євро, де ми могли зробити певні роботи по водоводам. Це було замінено на 12 вулиць центральних міста Хуста водовід. Нам вдалося зробити з словаками фонтан у парку відпочинку, хорошу, гарну, потужну сцену, біотуалети. Співпраця матиме і продовження. Дружба народів міст побратимів від цього тільки міцнішатиме, переконані обидві сторони. Дуже радує, що багато інвестицій вкладається в ЖКХ, в жилищні питання.
оновлюються фасади міста, оновлюється інфраструктура міста. Делегати кажуть, місто їм подобається, знаходять багато спільного. Маю таку думку, що міста-побратими Нірбатор і Хост дуже близькі. На їх територіях, як і на території Румунії, проживають різні національності різних релігійних конфесій. А ця згуртованість лише на благо. Тут видно командну роботу, і я вдячна нагоді бути в Хусті. Я тут вперше, незважаючи на те, що тільки кілька кілометрів відділяють місто від Сегету. Скажу, що історично так склалося, що маємо багато спільного. Тому по дорозі сюди не було відчуття, що їду в гості до чужих людей. Якби не кордон, то ніби і не від'їжджала з дому. Гарне місто Хуст, і я радий, що сюди приїхав. Хочу підкреслити, що дружба з вами для нас дуже важлива. За кілька років такі відчутні позитивні зміни. Адже тут я не вперше. Тому від нас вам великий комплімент. І я впевнений, що Хуст гратиме велику роль у цілому в Закарпатті. Закордонні гості, підводячи підсумки, зазначили, що Хуст заслуговує на звання європейського містечка, до душі їм і природа та привітність містян. Ми бакуляли, ми церкви били, ми свічки там ставили. І просто дуже класно, уютно, така атмосфера. І ми просто це в Україні. Це такий класний город зробили. Пан Пауль – австрієць, однак з Україною його пов'язує не тільки робота, а й любов до країни та її людей. Тут планує розвивати і туризм. Ми займаємося туризмом. Люди, туристи з Австрії, з Германії, з Швейцарії, з Америки. Ми вже організуємо тури в Україні. І теж у нас є групи і в Закарпатті. І зараз, як я бачу, город Хуст, це для нас дуже цікаво, що ми сюди возимо, приглашаємо гості. На сам кінець на делегатів чекали сувеніри та подарунки, чергова подорож містом та чергова порція приємних вражень. Продовжуємо тютюнову тему. Біля Угорщини у підвалі Закарпаття виявили близько 100 ящиків сигарет на понад мільйон гривень. Знахідку виявили підрозділи Західного регіонального управління Мукачівського прикордонного загону спільно із працівниками ДФС та прокуратури Закарпатської області. Податківці розповідають, усього у підвальному приміщенні місцевого жителя селища Вилок знаходилось близько 100 ящиків тютюнових виробів, які, очевидно, планувались до незаконного переміщення через державний кордон. До редакції «М-студіо» звернулася багатодітна мати Богдана Товт. Жінка скаржиться, кілька місяців не може оформити старшому сину паспорт, який є підставою для отримання соціальних виплат. Оскільки родина із Міжгірщини, то й зверталася у місцевий відділок міграційної служби у районний центр, аби оформити документи, та нічого так і не виходили. А за цей час сім'я вже недоотримала понад 20 тисяч гривень допомоги на дітей. Чому ж юнаку відмовляли в оформленні документа, з'ясовувала Ірина Ковальчук. Зустрілися з родиною Товт біля Міжгірського районного сектора міграційної служби, оскільки хоч і проживають у Мукачеві та зареєстровані у селі Верхній Бистрий. Розповідають, у серпні 2016 року сину виповнилося 16 років і з вересня намагаються оформити паспорт. Для виплатів і у борці, бо документи здали. Бо якщо не буде паспорта, то в борці документи нікому не дадуть. Я почала звертатися у вересню місяцю, ми приїжджали. Після того, як дитині виповнилося 16 років, потім ми приїжджали цілу зимою з грудня по лютий місяць, вони зовсім не працювали, вони самі не працювали. Потім, коли ми з дитиною приїжджали, вони не брали від нас документів, бо були дуже, то система в них не працювала, це було марно. Родина багатодітна, шестеро дітей. Користується соціальними пільгами і у зв'язку з відсутністю паспорта у сина за цей час не отримала виплати на значну суму. Мені відказали в соціальних виплатах за 2 місяці, теж по поводу того, що я не маю паспорта. Дитиню не приймають у 8-е училище, тому що дитина не має паспорта. Дитина не може отримати диплом за те, що немає паспорта, що мені в Міжгір'ї не можуть його зробити. І це не я, тільки одна громадянинка, є багато людей, які мені писали на Viber, що не можуть отримати паспорт по року. Аби з'ясувати, у чому причина відмови в оформленні паспорта сину, звернулися до працівників міграційної служби. Людей багато, я знаю, може, десь 2 тижні вона приходила. У нас система не працювала, їй сказала, що не можемо їй видати паспорт у вигляді ID-карточок. У зв'язку з тим, що тепер система довго не працювала, нам видали книжечки, і ми вже тепер можемо дитині виписати паспорт у вигляді книжечки. Ну то лише тепер нам десь вказівка прийшла, може, тиждень чи кілька, бо
точно не пам'ятаю, в зв'язку з тим, що не працює система, дали книжечки, щоб людям видавати, щоб вже не було таких нюансів. У нас дійсно не працює система, то не у зв'язку не від працівників міграційної служби, зараз не від керівництва області, були певні причини, в яких не працювала. Зараз ви бачили, у нас працює. Жіночка у мене не була. Ми зразу, вона прийшла, є альтернатива, не працює база, ми пишемо паспорт у вигляді книжечки. І ніяких у нас проблем із документуванням немає. Ну, я не знаю, де вона ходила. Місяць у нас не працює база. 7 квітня навіть, якщо точніше. Син Михайло написав заяву, сфотографувався і за 2 години паспорт на руках. Можуть, якщо хочуть, зраділа родина. Кажуть, треба було раніше журналістів запросити. Та от соціальні недовиплати під питанням. Бо ви розумієте, в мене тепер за 2 місяці, в мене 6 дітей, я багатодітна мама. Хто мені за 2 місяці поверне біля 30 000 гривень? День вишиванки – свято, яке не має статусу державного, однак його з радістю відзначають українці у всьому світі. Започатковано більше 10 років тому студентами Чернівецького національного університету. Воно з року в рік набуває дедалі більшої популярності. Цього дня прийнято вбиратися у вишиванки і таким чином показувати свою громадянську позицію та свідомість. Чи долучилися до всесвітнього флешмобу краяни – дивіться у сюжеті далі. Щороку у 3-4 травня у світі відзначають День вишиванки. Цьогоріч його святкують 18 травня. Цього дня українців по всьому світу закликають вбратися у вишиванки чи на роботу, чи на навчання, чи просто на вулицю. Таким чином продемонструвати унікальність та самобутність української культури, підкреслити красу та неповторність традиційного народного одягу і просто отримати естетичне задоволення від розмаїття кольорів. Вишиванка для українця не лише вбрання. Це символ важливих та відповідальних подій у житті. На весілля хрестини їх одягали не дарма, адже вона вважалася оберегом від усього лихого, символом краси та здоров'я, а також щасливої долі. Все це закодовано в орнаменті вишивки. Має значення все, хто її вишиває, які візерунки зображує та якими кольорами. Червоний – любов, блакитний та зелений символізують духовний світ, жовтий означає радість. Білий колір – символ невинності, а чорний асоціюється із землею і є емблемою всього таємного і невідомого. Хоча це вже сучасність, а колись вишиванки були в основному двокольорними. Найперші, тобто 18 століття, початок 19 століття, вишивка виконувалася ручно пряденими домашніми нитками, в основному білого, чорного, сірого кольорів. Перші анілінові барвники, які появилися у нас на території Закарпаття, це були сині і червоні. Внаслідок цього, в кінці 19-го, початку 20-го століття, маємо багато взірців вишивки двоколірної, червоно-синьої. Ще раз повторюся, це були перші барвники, які масово поширилися у вжитку. А вже у 20-40-х роках 20-го століття вишивка стає поліхромною, тобто багатобарвною. Окрім кольорів, еволюція спостерігається і в орнаменті, символізм якого не менш цікавий за значення барв. Наприклад, ромб, у якому було декілька крапочок, означав засіяне поле. Дуже часто на вишиванках зустрічається мотив свастики. У гуцульській народній одягові вишивці, народних віруваннях, символ свастики виконував таку магічну функцію. Його найчастіше вишивали на сорочках жінок, які довго не могли завагітніти. Тобто у народній уяві свастика виконувала дітородну функцію. Носити вишивані речі стає усе більш модною тенденцією і перетворюється на бренд України у світі. Сьогоднішнє свято та заклик «Одягни вишиванку» спонукає ще раз звернути увагу на красу етнічного одягу, об'єднатися навколо спільної ідеї та нагадати про себе світу. Підтримали флешмоб і в Мукачеві. День вишиванки – це є дуже гарний день, сьогодні сонячно, і я думаю, що більшість людей повинна долучатися до того, щоб ми ходили в нашій національному одязі. Тому що не тільки у нас в Україні, а по всьому світу Україна дуже ціниться наша вишиванка. Це ж, в принципі, наше рідне свято, це наша національність, і тому хочеться підтримати, щоб інші також підтримували це свято. Це дуже зручна сорочечка вихідного дня, оскільки вона не парить, вона урочиста, і взагалі це класно вишиванку носити. А що мене саме цього дня не змусило, скажімо так, мотивувало одягнути вишиванку, це флешмоб, який, до речі, започаткувала ваша колегиня, журналістка в 2007 році. На жаль, не пам'ятаю, як її звати. Однак флешмоб, як на мене, дуже класний, і воно нам зайвий раз нагадує, як кажуть гуцули, що хтось ми є.
компанія М-Студіо також долучилася до відзначення Всесвітнього дня вишиванки. А ви? Ось таким яскравим і кольоровим було останнє повідомлення. На сьогодні, що ви побачите у часі п'ятниці, дізнаєтесь з анонсу. Будуватимуть дорогу – сполучення Мукачево-Перечин. Благодійний конвой – допомога на схід. Сповільнення процесу – об'єднання громад. На цьому я ставлю крапку. Дякую, що були разом з М-Студіо. Для вас працювала Олександра Балог. Бережіть себе та своїх близьких. Зустрінемось вже завтра. Бувайте!